гуми вибрали б дорогу. До вас, матки, зі щирі почуття, і на співи йдуть до вашого порогу. І мені вже не забути цих хвилин,
коси, він мені довго служив, він мені довго служив, він мені. Ой, коси, коси, він мені довго служив, він мені довго служив, він мені. Минали дні, минали роки. Ваші діти росли на ваших очах. Здається, що зовсім недавно в вашому домі з'явилися оці маленькі ангелята. Сьогодні вже зовсім дорослі діти звивають своє гніздечко. Мабуть, сьогодні, дивлячись на них, ви собі не раз згадали. Оце незабутнє слово, перше слово «мама» чи «тату». Оцей перший крок, такий ще не стійкий, але вони його робили завдяки вам. Бо вони відчували підтримку у вас. Вони знали, що якщо вони впадуть, ви їх обов'язково піднімете. Не раз вони, мабуть, хворіли, і ви за ними доглядали. Ви їх плекали і леліяли, давали для них головне, що зветься любов. Цю любов вони тепер плекатимуть у своїй сім'ї. І цю любов вони взяли від вас у слові «сім'я». Сьогодні ваші діти хочуть звернутися до вас. Хочуть звернутися словами подяки за ту любов, ласку і турботу, яку ви дарували протягом оцих років. Дорогі батьки, дякую вам за все. За те, що терпіли нас, наші примхи. За те, що виховали нас такими. Подарували нам життя. Хочу подякувати... вам за все. Люблю вас. Дякую вам, мамо і тато, за те, що виховали по дорослого вже сина. Через яке вам прийшлося багато чого пережити. Терпіння мали, дуже, не був вроді такий бридкий, не знаю, вроді чемний був. Дякую вам за все. Знаєте, кажуть, у світі є багато скарбів, але, мабуть, найцінніший скарб – це у весільний вечір своїх дітей почути оце щире слово «Дякую, мамо»,
і дякую батьку. Шановні молодята, завжди пам'ятайте ту стежину до рідної батьківської хати. А ви, батьки, не журіться, адже ваші діти, при всіх нас, звичайно, обіцяють подарувати багато вам радості. Вони подарують багато-багато вам внуків. А в знак подяки, шановні молодята, запросіть своїх матерів до танців. Дівча рідна, мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї, пастухи череду гнали, на сопілках вигравали, орлиці торкотіли ви мені. Вже дарує сонечко новий нам день, через це неспіваних іще пісень, і щедроти черпні у ньому й доброти, а вранці золотисті з чистоти. Іди, вон, селина, вирайся у землі, щодень слова мої. Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, а світанок диво грає, виграва. Верби коси розпустились, до водиці нахилились, вітер гай вашу пісню заспіва. Шановні молодята, подякуйте своїм матерям теплим, щирим поцілунком. Ми дякуємо матерям, дякуємо молодому. Тато, таточку, татусю, так часто донечка вас називала у дитинстві. Знаєте, в народі говорять, що коли у батька народжується син, то це продовження роду. А коли дочка, то це є гордість. Сьогодні ваша гордість, ваша донечка – хочу вам подякувати за те міцне плече, за ту щиру пораду, на яку вона могла завжди опертися. І в сьогоднішній свій весільний вечір вона дарує вам танець. І пісня зачалась, я дивлюся і на тебе, але у білі, у вранні, і дай мені танцюємо разом цей весільний день. І дай мені ручку, доню моя, потанцюємо разом цей весільний день. І алися крутять і спомені про тебе, рік за роком летить. Ти була маленька моя, і може змала з пару рочки я, і на руках тебе носив. Ти була маленька моя, може змала з пару рочки я, і на руках тебе. Шановне панство, підтримайте батька облесками, адже сьогодні він передає свою донечку вже другому чоловікові, передає частинку свого серця. І ми все ж таки просимо підійти ще нашого пана молодого, батьків всіх, просимо всіх на середину об'єднатися в одну міцну сім'ю.